впевнений футбол. А по-іншому і бути не могло. Тут, напевно, головним опонентом вважався спочатку саме збірна Данії. Атака правим флангом. Простріл. А хто буде пробивати? Немає. Цього не станеться для нашої збірної у поєдинку проти поляків у Харкові. Там віримо тільки у перемогу, звичайно ж. А от вірмени, старі знайомі нашої збірної. І тоді ще цей голкіпер Роман Березовський захищав ворота. Ветеран з ветеранів. Тут навіть італійці, які полюбляють світу у 82-му, саме у такому віці. Тут навіть представники сквадри Адзури не можуть посперечатися з цим динозавром збірної Вірменії Романом А от збірна Вірменії на виїзді доволі складному, як виявилось, поєдинку. Тільки за рахунок одного голу переможного здолала Мальту за рахунком 0. Достатньо на зіткнень на початок 17-ї хвилини. І вже одне з них призвело до того, що залишив межі поля Зараз непогано, можна пробувати удар! Реакцію непогану демонструє Владислав Стоянов. Вірменії у команди господарів поля. Озбіліс розіграв новий з партнером. Подача, штрафний майданчик, немає удару головою. Сьогодні 34-й поєдинок за збірну Болгарії. Поки що в активі Манольова 4 забиті м'ячі. Як для крайнього захисника, зовсім непоганий результат. Можна назвати атакувальним півзахисником, крайнім правим. Цього часу 16 грудня йому виповнюється 28 років. Від себе відкинув м'яча. Казарян це йому завадило пробити більш влучно. Озбіліс навішує. Ну, таке враження, принаймні, з перших хвилин, та вже 25-та хвилина завершується, що збірній Вірменії краще грати низом. Це краще виходить у команди Вардана Мінасяна. Ось ці навісні передачі після кутових, вони ні до чого не призводять. І пішов, набираючи швидкість Озбіліс. Озбіліс поки що найкращий момент у збірної Вірменії мав. Активний і Казарян, і Озбіліс поки що найкращий гравці у збірної Вірменії. Простріл! І на місці Владислав Стоянов, голкіпер Лудогореця. Непомітно до завершення підходить перша половина зустрічі. Рівна гра у всіх відношеннях, у всіх контекстах. Багато боротьби, як це і очікувало. Тут слід насолоду отримувати зовсім від іншого. Від напруги, від накалу. Продач в один дотик, падіння! Червона картка. Червона картка. Ось таке рішення від Фелікса Брика. Цей поєдинок п'ятий номер збірної Болгарії Ніколай Будуров. Штрафний, класний момент у збірної Вірменії. Удар! І просто ідеально! Просто шедеврально! Окей, Іван Іванов. Але все одно Озбіліс не поспішає. Маркос Пізеллі. Маркос Пізеллі, восьмий номер замість нього. Це втрата.